17 вересня у Києві в рамках урочистостей з нагоди Дня рятівника у Маріїнському палаці відбулося нагородження лауреатів всеукраїнської акції «Герої-рятувальник 2021 року». Ми постійно дискутуємо про героїв минулого і не помічаємо героїв сьогодення. І ви справжні герої. І щоразу, коли ми кажемо слава Україні, героям слава, це про вас. Про вас також. По-справжньому про вас. І я хочу всіх вас привітати з цим великим святом, святом великих дійсних героїв України, з Днем рятівника. Слава Україні! У десятку сміливих та небайдужих українців було відібрано двоє смілян, які отримали від глави держави Володимира Зеленського цінні подарунки та дипломи лауреатів акції від голови Державної служби надзвичайних ситуацій України Миколи Чечоткіна. Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Черкаського районного управління Головного управління ДСНС України в Черкаській області майор служби цивільного захисту Ірина Лисенко витягла з води жінку, що потонула, а керівник Смілянської пошуково-рятувальної водолазної групи Віктор Терновцев успішно реанімував потерпілу. Іноді розбратися життя може стати непосильно для однієї людини. Саме тоді об'єднання зусиль одразу двох героїв примножує шанси на щасливий фінал. Так сталося якого разу на центральному міському пляжі річки Тесвін, що на Черкащині, у Гана на екран. Я помогла, що в метрі 60 між третім і бурям і берегом, що знаходиться на воді на дувні нарукавники, і я бачила, що її веде. Швиденько до неї підпала, підняла обличчя над водою і потягла її до берега. Пляж на річці Тясмин облаштований, тож на допомогу Ірині прибіг її колега рятувальник Віктор Терновцов. Удвох почали реанімувати постраждалу. Віші. В течение двох минут удалося жити. Искусственне дихання, реанімували. Що з нею сталося того дня, пані Раїса не пам'ятає. Каже, отягнулася вже в лікарні. Нічого не пам'ятався, я помічку. У мене дівчинка. День свого порятунку Раїса Юріївна тепер вважає другим днем народження. Це благодарує. Ось ми ще за професійність та річ участь у помираті всеукраїнської акції реагування групи отримують Ірина Лисенко та Віктор Терновцов. Зеленський зауважив, що нагородження лауреатів цієї премії відбувається вже 18 років поспіль. І хоч сумно від того, що люди щороку потрапляють у небезпечні ситуації, та найжахливішим був би рік, коли нікого нагороджувати, бо ніхто не прийшов на допомогу іншому. Тож, пишаємося нашими земляками.